Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про героїчну роботу рятувальників, поради та застереження для населення під час обстрілів і ліквідації їх наслідків. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний фахівець відділу цивільного захисту Дніпровського районного управління, головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Дмитро Грибанов. Вітаю. Доброго вас. Дня, Тетяна. Ви дійсно герої нашого часу, ви ті, хто рятує нас, людей, наші оселі, будівлі наших тварин, домашніх улюбленців від атаки ворога. І вони дійсно посилюються кожного дня. Уклінно дякуємо вам за це, за вашу героїчну роботу. На жаль, ворог не припиняє обстрілів і ваша робота неоціненна. Просто зараз ви залучаєтесь на виїзди і на ліквідацію цих наслідків. Так, залучаємося. Опишіть, будь ласка, от вашу роботу, дії під час масованих ракетних атак ворога. Як це все відбувається, з якими викликами доводиться стикатись? Ну, останнім часом дійсно атаки ворога почастішали, б'ють по енергосистемі по нашій, по об'єктам критичної інфраструктури, а також б'ють по мирному населенню, на жаль. І наша праця заключається в тому, щоб в потрібний час виїхати і врятувати, якщо ще можна врятувати людей, дістати під завалів, розібрати ті конструкції, взагалі-то провести аварійно-рятувальні роботи на місці. Ось так. Дійсно, головне вчасно, коли ще можна так врятувати це. І кожна хвилинка, кожна секунда, так, можна сказати. Кожна секунда, вона є дуже важлива. От що основним є викликом для вас от під час такої роботи, коли ви залучаєтесь на аварійно-рятувальні роботи? Основним викликом є, коли багато постраждалих, коли є вибір, кого рятувати, кого сортувати, кого передати медикам. Кого важливіше. Це, мабуть, найскладніше. Ну, розбирати завали – це вже трохи згодом, коли вже дістали всіх, кого побачили відразу. Це надати домедичну допомогу, відповідні турнікети. У нас в кожного рятувальника є з собою аптечка домедичної допомоги, і це може зробити кожен рятувальник, якщо це необхідно. От як оцінюєте ситуацію, з чого починаєте роботу на місці влучання або падіння уламків? Ну, перше, це збір інформації. Інформації про небезпеку, можливо, небезпеку. Бо дуже часто ворог б'є повторними ударами, і це дуже страшно, коли люди починають працювати і стаються такі випадки. Так, в те саме місце може знову прилетіти, так, дійсно, і це так. Подвійна небезпека, загроза життю, як і тих людей, які там опинились, так і для вас, дійсно, під час роботи. От для населення хочеться трошки такої корисної інформації надати, користуючись нагодою, що ви у нашій студії. Часто паніка, страх заважають людині сконцентруватись на головному – збереженні власного життя. І дії людини зазвичай хаотичні, тому, зважаючи на ваш досвід роботи в таких ситуаціях, просимо дати рекомендації для населення, як себе поводити, якщо застали вибухи вдома. Ну, по-перше, потрібно не втрачати здоровий глузд. Якщо вибух вже пролунав, то треба розуміти, що влучання вже десь було. І, по-перше, потрібно унеможливити або зменшити вплив ударної хвилі та дії уламків. Це сховатися там, де немає відкритих вікон або взагалі відкритої місцевості. Ну, взагалі у кожного, майже у кожного є мобільні застосунки, де зараз попереджають про ймовірну небезпеку і не потрібно нехтувати цією інформацією. Потрібно завжди реагувати, спускатися у підвал, якщо є найпростіше укриття в будинку. Або пройти в підземний паркінг. Ну, взагалі, це дуже важливо перебувати там, де нижче рівня землі.
Дійсно, ворог підступний, і іноді маніпуляції з ракетами, так, і її напрямком можуть просто змінюватись в щитані секунди, так? Ну, якщо брати до уваги те, що ворог, використовуючи ракети там радянського зразка, вони не передбачувані. Всі ці говори, що вони кажуть, там б'ють точно в ціль, це не відповідає дійсності, і вона дійсно може прилетіти будь-де. Пане Дмитро, як себе поводити, якщо застали вибухи вже не вдома, а на вулиці, от під час прогулянки, чи десь ми знаходимось саме на вулиці, на відкритому повітрі? На вулиці, якщо застали такі випадки, потрібно негайно покинути відкриту місцевість. Це може бути зараз на зупинках у місті Дніпро дуже багато встановлено мобільних споруд. Майже на кожній зупинці, там десь близько сотні у місті стоїть таких споруд. Це ефективно від вибухової хвилі та уламків. Якщо ви бачите, десь є заглиблення, будь-то підземний паркінг або якесь підвальне приміщення, також не слід нехтувати цим. А взагалі у кожного є мобільний телефон, є такий застосунок, як «Дія». І в «Дії», в розділі «Незламність» є інформація про розташування найпростіших укриттів, протираційних укриттів і сховищ у місті Дніпро. Ця вся інформація є. І якщо вже сталася така біда, то треба відкрити «Дію» і подивитися, на якій відстані найближче укриття є. І там перебувати до відбою. А якщо на це немає часу, от ми розуміємо, що вибухи зовсім поруч, що ми знаходимося на відкритій місцевості, що як діяти першочергово? Першочергово потрібно озирнутися навкруги. Якщо немає де вже сховатися, де покинути відкриту місцевість, потрібно лягати на землю, закрити голову руками, потрібно відкрити рота, це зменшить дію на барабанні перетинки. І вже в такому вигляді перечекати. Ну, за першої можливості потрібно все рівно покинути відкриту місцевість. Так, коли вже бачимо, що трошки так, потихішає і можна шукати, спрямувати швиденько в укриття. От які дії, коли поряд на вулиці розривається снаряд? Ми знаємо, що часто цивільне населення саме від цього страждає. От, що робити людині? Якщо поряд розірвався снаряд, людина, вона, звісно, вона буде панікувати, її дії не завжди будуть зосереджені, не завжди будуть точні ці дії, вона може вести себе неадекватно. Потрібно, якщо дія вибухової хвилі або уламків не зачепила, потрібно намагатися надавати першу домедичну допомогу. В першу чергу це діти, це вагітні жінки, це люди похилого віку, люди з інвалідністю, потім це дорослі діти. По-перше, потрібно надавати допомогу, в кого найсильніша кровотеча, і викликати швидку допомогу, якщо мобільний зв'язок буде працювати там, і чекати, поки не прийде швидка медична допомога. Дійсно, зараз надання домедичної допомоги потрібні кожному і всім безпосередньо, аби в таких ситуаціях. Так, зараз в інтернеті дуже багато цієї інформації, і кожен свідомий громадянин має вивчити ці правила. Також на сайті головного управління ДСНС є всі дії у різних ситуаціях. Рекомендації, так. Пане Дмитро, а що робити, якщо людина опинилась під завалами, вибухи лунають, і саме в її будинок, можливо, поцілила ракета, вона під завалами і розуміє, що треба щось робити? От які дії першочергові мають бути? Першочергово потрібно зібрати свою сім'ю. Треба розуміти, що хто в якій кімнаті знаходився, і треба зібратися, якщо є така можливість. Якщо такої можливості немає, треба подати знак, що я живий, зі мною все нормально. Якщо не все нормально, треба кричати, що сталося. Якщо це кровотеча, це потрібно самому
шляхом тампонування або накладання шини, або накладання турнікету, або з підручних матеріалів, потрібно зупинити цю кровотечу. Потрібно, якщо є місце для цього, зайняти найбільш удобну позу, зручну, і чекати, поки рятувальники не прийдуть і не нададуть допомогу. Ну, взагалі, потрібно завжди подавати про себе знати. Якщо є мобільний телефон, викликати допомогу за телефоном. Якщо він не працює або його немає, треба любий спосіб, який можливо. Це може бути там стучати камінням по кастрюлі, по батареї, будь-що, кричати, будь-який надати сигнал, щоб знайшли. Почули, да, звернули його. Бо рятувальники через відповідний проміжок часу аварійно-рятувальних робіт роблять режим тиші, і вони прислухаються до постраждалих. Це також необхідно враховувати і пам'ятати. Ну, ми знаємо, під час нещодавнього обстрілу Дніпропетровської області був такий випадок, коли жінка опинилася під завалами, по пояс, можна сказати, вона була в цеглі і сама самотужки намагалась звільнятись і так само себе врятувала. Чи треба, от якщо ми розуміємо, що руки там ще більш-менш не закріплені цеглою і завалами, або ноги навпаки, треба самостійно це так, робити? Так, звичайно, якщо конструкція досить стабільна, це потрібно відкопатися, звичайно, бо будь-якої хвилини може якісь рухи відбутися, плити, і може бути набагато гірше. Так. Треба, ну, воно буде не лишнім подивитися в просторах інтернету, де в будинках найсильніші місця. Це пройоми дверей, це там кути, це біля капітальних стін, подалі від вікон, і потрібно розуміти, що якщо навіть відбулося руйнування, то потрібно пересуватися як наймога ближче до цих місць. Вони більш захищені, можна сказати, так, надійні. Вони більш безпечні. Найбільш безпечні, так. Пане Дмитро, що робити, якщо домашня тварина опинилась під завалами? Чи часто у вас були такі ситуації, коли треба було рятувати саме домашніх тварин? Домашні тварини, на щастя, вони більш витриваліші. Їх також, в них може бути паніка, може бути неадекватна поведінка, але вони, на відміну від людей, досить витриваліші. І у нас були випадки, коли на Перемозі був 118-й будинок прильот, там кішку знайшли на третій день, живу, здорову, і все було нормально. Якщо тварина опинилась під завалами і існує небезпека власному життю, то моя особиста думка, потрібно покинути це місце і надати інформацію рятувальникам, що у певній кімнаті або в певній квартирі є домашня тварина, і рятувальники її знайдуть обов'язково. Тому що у нас також застосовуються службові собаки, кінологи, приїжджають за необхідності і також можуть розшукувати і тварин, і людей. Тобто допомагають. Так, часто люди кидаються, ризикуючи власним життям, рятувати свою тваринку. Ну, для когось тваринка це частина життя, це домашня улюбленість, це частина сім'ї. Були такі випадки, так. Що ви робите в цей час, коли людина просто рветься? Ну, якщо є небезпека життю людини, ну, намагаємося її стримати, звичайно. Так. От як убезпечити домашніх улюбленців під час обстрілів? Наприклад, якщо собака великої породи живе в дворі будинку, коти і собаки, які живуть у квартирах, от ми знаємо, що ми можемо ховатись між двома стінами або в підземне укриття. От що робити з тваринами? З тваринами, ну, вже багато тварин вже звикли до вибухів, на жаль. По-перше, потрібно також заспокоїти тварину. Майже всі собаки, вони бояться гучних вибухів, і вони можуть сховатися, а можуть навпаки відірватися, там, якщо вона там
якщо ви кажете, в приватному господарстві, вона може відірватися та десь забігти. Їй потрібно завести в дім, це також жива істота. Завести в дім, і не буде там нічого такого, якщо переждати особисто з твариною, надати їй якесь там лакомство, щоб вона трохи то також заспокоїлась. Якщо в квартирі, то, можливо, постійно має бути переноска, так, для того, щоб прослідувати в укриття. Перенос – це вже питання інше. Маленьких. Це питання, коли ми реагуємо і спускаємося в укриття так. Кожного разу, то дійсно це потрібно бути переноска, потрібно бути або там клітка, якщо це там пташка. І я особисто багато раз бачив, коли лунає сирена і люди спускаються в найпростіше укриття, несучи з собою там в одній руці це там тривожна валізка, в другій руці це домашня тварина. Так, дійсно таке було. Так, дякуємо. А як діяти маломобільним людям під час обстрілів, якщо, припустимо, не встигли потрапити в укриття? Що їм робити? На сьогодні це залишається досить важке питання, досить складне. Тому що маломобільна людина, вона не буде кожного разу при лунанні сирени, при сигналі, вона не буде рухатися, їй важко користуватися сходами, ліфтом. І треба завжди мати контакт з сусідами, що можуть прийти на допомогу, допомогти. Так, що можуть викликати у разі необхідності допомогу. Це може бути мобільний зв'язок, це може бути просто прийти, постукати в двері. І потрібно залишатися людьми і завжди пам'ятати, що поруч з нами можуть жити люди, які потребують особливої потреби. Ну і, можливо, постійно тримати перед собою телефон в разі таких, так, що можна буде звернутися за допомогою, зателефонувати. Ну, кожен випадок в цьому питанні, кожен випадок, він індивідуальний. І я чув такі випадки, коли там сім'я збирається і виходить на одній там сходовій клітинці, стукає в двері, там будить свою сусідку там. Коли хто там, пішліть в укриття, і все. І, люди згуртовуються. Так, так, так. І разом вже вирушають в укриття. Пане Дмитро, то яка вірогідність врятуватись від попадання снаряду уламків при дотриманні правил двох стін? І де безпечніше ховатися, за двома стінами чи в підвалі будинку? Ну, треба розуміти, що всі ці засоби, вони не є 100% гарантією, тому що влучання, від прямого влучання не врятує навіть укриття найвищою ступінню безпеки. А від уламків і від вибухової хвилі може врятувати дві стіни. Тобто тут також не можна однозначно відповісти на це питання. Це зменшить вірогідність ураження. Ну, а на вашій практиці, от де безпечніше ви розуміли, що от ситуація з обстрілами, з вибухами, і людина заховалась там чи в підземному укритті, чи між двома стінами, от більше вдалося? Підземне укриття, воно, звісно, більш захищене, воно взагалі рятує від вибухової хвилі, від уламків, навіть якщо це влучання було досить на невеликій відстані. Воно воно надійніше, ніж дві стіни. Пане Дмитро, з чим рятувальникам зараз найскладніше під час ліквідації наслідків обстрілів? Що ускладнює найбільше вашу роботу і ваші виклики? Найскладніше те, що вже люди почали звикати до вибухів, до сигналів повітряної тривоги. І інколи менше, ніж потрібно, реагують на ці сигнали. І в результаті цього доводиться проводити більш інтенсивніші роботи. Нехтують часто так своєю безпекою, так, зважають. Ну, якщо брати до уваги там інші наші там сусіди, там Харків місто, там наші колеги, коли ми спілкуємося, вони розповідають, що там коли лунає тривога, людей на вулиці не видно взагалі. Вони всі ховаються, вони біжать. А, на жаль, в Дніпрі
такого, я не знаю, на жаль чи на щастя, бо до нас ще доля Харкова не прийшла. Дасть Бог і не прийде. Так. Ну, в нас більш люди зневажають безпеки, поки що, так. Нехто. Дякую вам, дякуємо за вашу героїчну роботу, бажаємо ще більше врятованих життів під час масових ракетних атак. Дякую вам. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про героїчну роботу рятувальників, поради та застереження для населення під час обстрілів і ліквідації їх наслідків. В гостях нашої студії був головний фахівець відділу цивільного захисту Дніпровського районного управління, головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Дмитро Грибанов. Дякую, що звітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Криянова. До зустрічі в ефірі.